Мої вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». У студії працює Настя Вяткіна. Після літніх канікул ми знову з вами. І підготували для вас багато цікавинок. Я не знаю дітей, які не люблять канікули. Ніяких тобі уроків, домашніх завдань та багато нових вражень. Журналістка Настя Задома, наприклад, цього літа вчилася ходити на справжніх яхтах. Подробиці у наступному сюжеті. Мої літні канікули стартували у Франції. Пізнавати світ – це так цікаво, скажу я вам. Особливо мені сподобався Нант – місто, якому більше 2000 років. В Нанті, до речі, народився відомий письменник-мандрівник Жюль Верн. А ще тут дуже смачне морозиво. Ну які ж літні канікули без пригод? Змагання на яхтах – це те, що треба. Давайте спробуємо. На яхтах я ходила вже в Україні, на Салтівському водосховищі. І відпочинок у дитячому спортивному таборі видався не менш захоплюючим. Щоранку нас будив і скликав на зарядку справжній морський дзвін, який називається ринда. Усі мої друзі сильні та витривалі, адже займаються вітрильним спортом не перший рік і знають про яхти так багато цікавого, немов справжні морські вовки. Чим відрізняється хождення на оптимісті від кадета? Кадет ходит быстрее, но у оптимиста есть одно преимущество – у него ровный киль. Если у кадета он такой более треугольный, вон, можете посмотреть, кадет стоит, и кадет постоянно кренится, то у оптимиста дно ровное, и он ходит ровней, но кадет ходит быстрее. На кадете два человека ходят, на оптимисте один. На кадете веселее вдвоем, вот ты идешь, да, поболтал. Можно поговорить. А на оптимисте ты тихо сам с собой, я веду беседу. Что означает вооружить лодку? Подготовить ее к спуску на воду. А что для этого требует? Ну, во-первых, установить парус, его застраховать, провести шкоты, ну и все, собственно говоря. Ну, добить шпильтом. Чим не сходити на яхтах – тренер Андрій Михайлович. Він ходить на яхтах з 6 років, тому знає про них майже все. Завдяки тренеру ми навчились готувати яхту до виходу на воду і дізнались секрети досвідчених яхтсменів. Андрій Михайлович брав участь у багатьох змаганнях з парусного спорту. Неодноразово ставав переможцем. Нам він порадив ніколи не панікувати на воді, тренуватися і завжди вірити у себе. І перемоги на регатах будуть наші. Во-первых, внутреннє воспитання. Серед парусних людей не буває плохих людей. Чому? Тому що всі парусники, всі, в принципі, які практично всі моряки, всегда готовы выручить друг друга. Парусный спорт – это очень сложный спорт. И по большей части он не управлению яхтой учит. Он учит больше думать, держать себя в руках. Усіх, хто хоче займатися парусним спортом, Андрій Михайлович запросив на навчання у спортивну школу. Там є парусне відділення. Взимку можна буде закріпити теорію, а наступного літа знову гайнути сюди, на Салтівське водосховище. Нові друзі, перегони на яхтах, чудовий відпочинок на Салтівському водосховищі і море незабутніх емоцій. До зустрічі! Настя Садома, Тіп-Топ новини! Ви знаєте, як доглядати за шиншилою? А ще полюбляє на сніданок морська свинка. Про це та про інші подробиці життя тварин та рослин можна дізнатися на Вукотилівській станції юних натуралістів. Я запрошую вас на екскурсію.
Літні канікули – чудова пора. Можна гратися, веселитися, займатися улюбленими справами. Я дуже люблю доглядати за домашніми тваринками і гратися з ними. Під час навчання у школі для цього мало часу, а от влітку я охоче відвідую станцію юних натуралістів у Покатилівці. Давайте завітаємо туди у гості. Нас радо зустрічає Надія Антонівна Сорокіна. Саме Надія Антонівна більше 30 років тому створила біостанцію і донедавна була її незмінним директором. Розповідає, що створювала біостанцію для того, щоб діти росли тут в любові та радості, вивчали рідний край та його природу. По подвір'ю біостанції поважно гуляє і ласує яблуками свинка Шарлота. А який тут різноманітний пташиний двір? Тут і курочки, і цесарки, і жарптиці, красиві, як у казці. За куточок у приміщенні не менш цікавий. Тут мене зустріли мої улюблені папушки. На біостанції навчається більше 200 юнатів. У кожного є свій улюбленець, за яким він доглядає. Наприклад, у Богдана це кролик Кузя. Надя і Даша познайомили мене зі своїми шиншилками. Ці звірята такі грайливі та пухнасті, у дикій природі живуть у горах і активні переважно вночі. А шиншили що їдять? Морковку, яблуки, зерна, кукурузу, семечки. А шиншили любят купати? В піскі. Ой, як інтересно, а що вони з водичкою роблять? П'ють. Кролики, гризуни. Но я люблю больше всего морских свинок. Есть гладкошерстные свинки вот такие. Есть розеточные вот такие. Есть длинношерстные вот такие. Они питаются морковкой, картошечкой, немножко капусты можно давать, зерно, сухарики, могут погрызть веточки. Братики Міша та Саша доглядають на біостанції за тхором з веселим ім'ям Рікі-Тік. Як ти заботишся о гадках? Убираю в них клетках, ставлю їм їсть. Вони дуже люблять їсть там каша. М'ясо. Ані не кусаються? Ні. Покатилівська біостанція може пишатися не тільки своїм заокуточком. Тут надзвичайно красива оранжерея. В ній ростуть рослини з усіх куточків нашої планети. Растіння ми висаджуємо по екологічному признаку. Тут у нас тропічні пояса землі. В Середземномор'ї у нас розположився інжир. Ще його називають смоковниця або фігове дерево. Там у нас Африка, там молочаи, кротоны и другие растения. В Америке у нас много разных кактусов и видов папоротников. Еще у нас там есть агава и кактусы, которым более 20 лет. Их высаживали родители наших нынешних юнатов. Уявляєте, на біостанції вже виросло не одне покоління юнатів. До речі, моя мама теж колись тут була юнаткою. І, можливо, серед рослин в оранжереї є і посаджені нею. Моя мама тут була юнаткою. Вона в Америці садила багато різних рослин. Тепер я хожу на біостанцію і саджу рослини. І ухажую за животними. В оранжереї наша подорож по біостанції не закінчилась, адже тут кожен куточок – це сюрприз.
пришли на учебно-опытный земельный участок. На нем мы проводим опыты, а также срываем растения и разные овощи и даем их животным. Это наша коллекция капусты. В нее входят такие виды, как кальраби, красноголовая, пекинская, белоголовая и другие виды. На Покотилівській біостанції не тільки цікаво, але й красиво. Юнати вміють прикрашати подвір'я. Ми дуже любимо украшати нашу біостанцію. Создаем альпинарии, разные клумбы, а также у нас есть два декоративных бассейна. Еще мы придумываем красивые уголки для отдыха. Также у нас есть ярусная клумба, на которой я и мой кружок с воспитателем Анной Сергеевной высаживали цветы. У нас есть такие цветы, как петуньи, чорнобривці, астри, полтурак. Ось таке чудове місце є у нашій Покотилівці. Настя В'яткіна, Тіп-Топ новини. Молоко зі свіжою булочкою – це дуже смачно. Кореспондент програми «Тіп-Топ новин» Настя Садома вирушила в подорож, щоб розповісти нам, де ж береться молоко. Щоб дізнатися, звідки береться молоко, я приїхала до села Кобзівка. Перше, що я побачила, був дитячий майданчик. Через кілька хвилин на ньому з'явилися і маленькі мешканці Кобзівки. Спробую познайомитися. Привіт, мене звуть Настя. А вас? Мене Артем. Мене Володя. А тебе як звуть? Ми сюди приїхали, щоб дізнатися, звідки береться молоко. Що ти про це знаєш? Від коров, від коз, від воронів, коров доять, і коз теж доїть. Вероніка розповіла, що її тато – директор місцевого господарства. Я приїхала знати, откуда береться молоко. Ти знаєш, откуда? Лучше мене папа водив в таке місце, там, де он мені показував, як доїть коров. А ти нас відвезеш туди? Так. Да. У Вероніки є молодша сестричка Евеліна. Їй лише 4 роки, а вона вже вправно керує квадроциклом. Нам подали транспорт, і Евеліна повезла мене на ферму. Фермою називають місце, де живуть корови та телята. Їх тут годують та доглядають за їх здоров'ям. На фермі на нас вже чекав тато Евеліни та Вероніки. Господарство, яким керує Євгеній Андрійович, створив його дід Іван Михайлович Гулий. Він був відомою людиною, героєм України. Йому навіть пам'ятник встановили. Здравствуйте, ми приїхали сюди, щоб знати, откуда береться молоко? Ну, начнем з того, що є не то, що поговорка, а народна мудрость о том, що молоко у корови де? На язикі. Все там начинается. То есть все начинается с корма. С корма, с содержания и с качественного содержания, с качественных медикаментов, если это говорить о именно здоровье животных. Ну а как мы видим, вот здесь за нами как раз сейчас происходит закладка грубого корма. Это кукурузный силос. Вы видите, какая техника его закладывает. То есть самое главное его заложить вовремя, заложить его в той фазе растения, чтобы достаточно было количество влаги, чтобы качан был налит, ну и, конечно же, хорошо его уложить и утрамбовать. Забігаючи наперед, скажу, я теж зробила невеликий внесок в утрамбування силосу. Відчуття, як на американських горках. У нас получается трехразовое доение. То есть все время между дойками животные должны потреблять пищу. Конечно, периодически они отдыхают в ночное время суток, но так как корова – это жвачное животное, то есть она постоянно что-то жует. То есть если она на подстилке, на глубокой, то она и соломку где-то поджует. Евгений Андреевич сказал також, что молоко на фермах Променя особливо, только экстра-классом. Первое – это корма, качество корму. Во-вторых, это отсутствие человеческого фактора во время дойки. И быстрое охлаждение. То есть вот это три фактора, которые дают нам возможность получать молоко экстра-класса.
Доїть корів у доїльному залі, перед доїнням миють, потім підключають апарат і по трубам молоко потрапляє в ось такі холодильники. Ну а вже потім на підприємство, де з нього виготовляють різну продукцію. Ошийники на корівках обладнані спеціальними датчиками. Вони збирають інформацію про те, як корова себе почуває, який в неї настрій та скільки дає молока. Потім мама Вероніки та Евеліни повезла нас на поле, і ми подивилися, як росте кукуруза і як її збирають. Це має безпосереднє відношення до теми нашого сюжету, адже з кукурузи та інших рослин виготовляють у господарстві їжу для корів. Це все, про що ми хотіли сьогодні розповісти. З вами була Настя Бяткіна і програма Тіп-Топ Новини. Більше новин на нашому каналі в Ютубі TV Тіп-Топ News. Бажаю гарних оцінок у школі у новому навчальному році. Зустрінемося за тиждень. Бувайте!